Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє замовлення фармасі по каталогу за серпень. От таке моє замовлення тут, виклала вже все. Ну і давайте по каталогу пройдемо. Перше, що я замовила, це от такі два мила. Вони йшли по суперціні 89 гривень. Ціна каталогу мінус знижка консультанта. Давно хотіла спробувати ці мила. Вони йдуть в хорошому великому об'ємі, 125 грам. Це мило хамам і з перлиною. Так, з перлиною пудрою, як так правильно називається. Великі такі шматочки, це йде натуральне традиційне мило, написано. Дуже приємні тактильні відчуття цієї от такої шародючої бумаги, паперу. Дуже мені подобається, прекрасне мило, можна знімати ASMR-відео. По аромату з упаковки трішки він відчувається, і оцей аромат перлини мені подобається більше, ніж хамам. Хоча я думала, що хамам буде якесь більш таке ароматніше, якесь пряне. Ну, побачимо, як воно буде розкриватися під дією води. Такі величенькі, бачите, на цілу долоню шматочки мила. Ну, надіюсь, що все з ним буде добре і вони мені сподобаються. Так, далі. Далі у нас іде зубна паста, теж йшла по хорошій ціні з алоє гель. Вона йде гелева. Тут у нас іде 100, теж велика, 112 грам, теж 89 гривень, хороша ціна, знижка консультанта, взяла, нехай буде або про запас, або, можливо, хтось купить, або на подарунок. Також на цій сторінці хороша ціна представлена на дезодоранти кулькові, 109 гривень. Ці дезодоранти суперові, у мене вже був один з котоном, там такий більш такий різкуватий аромат, насичений, мені хотілося чогось такого більш свіжого, тому я вибрала на цей раз котон. Вже теж понюхала, дуже-дуже приємний аромат, дійсно такий свіжий, доволі такий свіжий, такий свіжолітній зелений аромат, дійсно. Буду використовувати, користуватися з задоволенням. Можу сміливо порекомендувати вам ці кулькові дезодоранти від фармасі. Вони дійсно суперові. Так, далі. Далі я замовила отакий засіб для видалення накипу та іржі. Давно теж хотіла вже взяти цей засіб. Все якось не вдавалося. Тут от прийшов час, як то кажуть, 199 гривень, мінус знижка консультанта, супер ціна. І що мені ще сподобалося, що тут іде літр. Але я це помітила тільки тоді, коли отримала цей засіб. От така велика, важка бутилка. Чомусь, коли я дивилася в каталозі, завжди думала, що тут 500 мл, тому що всі засоби от такі йдуть по 500 мл. Колись кажуть дівчата, що вони всі були по літру, а потім фармасі змінила упаковку і тепер всі йдуть по 500 мл. Ну і я ж думала, що цей засіб теж йде 500 мл. Ні, він літровий, тому така от суперова ціна 199 гривень, тим більше, що це бестселер компанії фармасі. Дуже-дуже багато позитивних відгуків на цей засіб. Він чистить не тільки чайники, а й душові кабіни, посуд, крани. Ну, все можна чистити, тільки крім, здається, лакофарбових поверхонь не можна. А так, доволі такі, ще раз повторяю, хороші відгуки, продукт веган, сертифікати всі. Ну, буду користуватися з задоволенням, повідливаю, можливо, ще в якісь бутилочки, і на роботу візьму, і в село відвезу. Ну, і тут буду вдома користуватися, і обов'язково ж вам потім розповім. Так, далі я
замовила от такий дозатор, з'ємний дозатор, він йде по 49 гривень, і мені здається, на нього навіть знижка консультанта не розповсюджується. Але цей дозатор я теж вже давно хотіла замовити, тому що зараз користуюся і гелями для душу, і шампунями від фармасі, а вони йдуть без дозаторів. Ну, а я дуже-дуже люблю, коли всі доглядові засоби йдуть саме з такими от дозаторами. Бачу, що він широкий. Я тут люблю, коли тут широка така от пластина. Ну і такий, знаєте, добротний пластик, не хлипкий такий. Думаю, що ну, все буде добре працювати. І подивлюся, можливо, ще замовлю собі парочку таких дозаторів. Дуже зручно. Так, далі. Далі замовила дві отакі маски, саме з ромашкою. Це у нас ідуть зволожувальні тканинні маски для обличчя з ромашкою. Зволожує шкіру, освітлює плями і загоює мікротріщини. Теж на ці маски дуже-дуже хороші відгуки. Я вже от таку масочку з, здається, це масло... зеленим чаєм. Маска для обличчя з зеленим чаєм уже використовувала. Мені вона теж дуже сподобалася. Ну, єдине, що таке було відчуття трішки як поколювання. От коли наносиш цю маску, так трішки шкіра поколювала. Чи це так потрібно було? Тому що вона йде освіжаюча. Можливо, це якийсь такий дійсно освіжаючий ефект цієї маски був, так діяв, що шкіру так трішки ніби, так знаєте, такі мікротоки були. От. Але дійсно маска хороша. Я підписалася на турецького блогера, жіночку, яка теж робить розпаковки в фармасі. Ну, я, звичайно, там нічого не розумію, тому що йде все на турецькій мові, але продукція знайома, і от мені просто цікаво, знаєте, що ж вони там замовляють, що в них користується популярністю, яка продукція в фармасі продається в Турції, чи в нас таке є, чи тільки в них. Ну, в більшості випадків, звичайно, так схожі всі товари, які представлені в каталозі. Ну, звичайно, в них немає лінійки SmartLife, яка тільки для України. А так, ну, доволі таки цікаво дивитися ці розпаковки. Я там їй, знаєте, і смайлики посилаю, вона мені відповідь. Ну, так ми якось, знаєте, без мови, без такого мовного спілкування, але одна одну підтримуємо. Так от я дивлюся, що вона майже в кожному замовленні, от, у неї є отакі масочки різні, там от із гранатом, із ромашкою, різні вона вже спробувала і теж бере не одну, не дві, а так, знаєте, багатенько в неї цих масок. От, тому ж, мабуть, вони, ну, дійсно, хороші відгуки, буду пробувати. Так, далі. Так, ну, знову замовила от таке саше мультифункціонального еліксиру краси. 39 гривень, дивіться, яке гарне упакування. І можна на подарунок, на презент на якийсь. Я купувала такі, вже відкрила, використовувала на кінчики волосся. От, сподобався результат, але трішки переборщила. Тут, знаєте, потрібно дуже-дуже таку мікродозу навіть видавлювати, тому що, якщо трішки більше візьмете, то волосся буде мати вигляд такого, знаєте, ніби немитого, ну і злипшогося. От, тому потрібно зовсім-зовсім крапельку. От, ще хочу спробувати цей еліксир для обличчя. Ну, тут багато так для волосся, для обличчя і для тіла. Для волосся вже спробувала, тепер залишилося обличчя і тіло. Ну, такий приємний, ніжний аромат. Буду далі тестити і потім вже дійсно кінцевий результат розповім в відгуках своїх порожніх баночках від фармасі. У мене такі відео виходять окремо від усіх порожніх баночок. Так, далі я замовила от таку каву з ячменем і житом. Тут 40% кави, все інше – це ячмінь і жито. Ну, вже не перший раз замовляю цей напій. Тут 16 стіків по 2 грами.
Дуже мені подобається, і в каталозі ця кава не представлена, не знаю чому, ну а консультанти можуть її купувати. Виходить нам вона по 66 гривень. Ну, дуже зручно стільки брати на роботу і також комусь дати, пригостити, щоб людина спробувала, що це за напій, і потім, можливо, і замовить. Можливо, хтось скаже, що це не дуже вигідно, не дуже дешево, але мені приємно пити таку каву, і я її замовляла і буду замовляти. Так, далі. Далі я замовила знову такий шампунь з часником, тільки вже на цей раз замовила в об'ємі 225 мл і надіюсь, що він все-таки залишиться для мене, тому що я вже вам не раз говорила, що тільки замовлю для себе і в мене обов'язково його куплять. Так і в цей раз я замовила оцей в об'ємі 500 мл і знову в мене його забрали. От, чому взяла не в об'ємі знову 500 мл, а 225, тому що в наступному каталозі за вересень місяць будуть хороші набори по 559 гривень з сили часнику і з тміном, так, з чорного кмину, концентрат олії чорного кмину. Обов'язково планую взяти цей набір. Хороша ціна і хороший набір. І тут саме шампунь іде в об'ємі 500 мл. Тому до вересня, я надію, що я все-таки почну користуватися цим шампунем. У мене є така маска, от, яка чекає вже, коли ж я почну користуватися нею і шампунем. І потім уже буде в мене якісь відгуки, якийсь результат цього користування. І потім уже дійсно буду стопроцентово знати, чи купувати мені такі набори з часником, чи з чорним кмином. От, так що, от таке було моє замовлення по цьому каталогу за серпень. Чудовий каталог, чудове оформлення от, до Дня Незалежності. Можна було взяти ще багато деяких акційних продуктів, чудові пропозиції, чудові акції, але, як завжди, щось стримує, а це щось, це, звичайно, кошти. Ну і взяла два каталоги фармасі на вересень місяці. На цей раз саме взяла дві штуки, тому що один залишу собі, а інший теж знайде свою хазяйку, як кажуть. Так що от такі в мене були відгуки, таке замовлення. Хороша, все мені подобається, цим буду користуватися задоволенням, особливо задоволена дезодорантом, ну і порадував, звичайно, цей засіб від накипу. Все, дякую за увагу, дякую за коментарі, за лайки, за підписки, і до наступної зустрічі, до наступного відео, надіюсь, що воно вийде доволі таки швидко. Не буду знову пропадати на декілька днів. Мирного всім дня, хорошого настрою, здоров'я і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.